Перейменувати країну. Міністр закордонних справ Греції може відвідати Скоп'є вже цього тижня, аби узгодити нову назву для Македонії. Це інформація македонського МЗС. Водночас, коли точно приїде міністр, там поки не знають. Напередодні глава македонського уряду запропонував 4 варіанти нової назви. У Греції є свої варіанти. Чому Македонія вирішила змінити ім'я і як до цього ставляться Україні, розкаже Роксолана Лісовська. Так у столиці Македонії Скоп'є з прапорами в руках скандують мітингарі. Виступають проти перейменування країни. На вулиці вийшли прості громадяни, політики і духівники. Вимагають припинити перемови з Грецією. Ми, македонці, кажемо ні. Македонія – це наша країна, наша батьківщина, наша душа. Вівторок прем'єр Македонії запропонував 4 можливі назви для країни. Сказав, що переглянуть і грецькі варіанти. Так політик намагається залагодити конфлікт між країнами. На півночі Греції є своя Македонія. Варіантами назви є Республіка Північна Македонія, Республіка Верхня Македонія, Республіка Вардарська Македонія і Республіка Македонія. Суперечка між Македонією і Грецією триває чверть століття. Обрати нове ім'я країна має для того, щоб вступити до ЄС та НАТО. Поки ж усі спроби блокує Греція. Роксолана Лісовська, новини на Першому.